Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 4 грудня Таджикистан і Туркменістан, які нібито є союзниками РФ, тепер уже не таємно від РФ передає через посередників Україні техніку. За даними телеграм-каналів, ці країни через посередництво Британії відправляють в Україну боєприпаси та ракети до систем ППО. Британські аеродроми вже прийняли понад 240 бортів з цінними та дефіцитними для України вантажами. Союзники РФ, по суті, діють у них за спиною відкрито. Рушев нічого не може з цим зробити. Це удар по Росії і помста Туркменістану чергова. Пуск міжконтинентальної ракети окупантів світ не пробачить, а ядерний вибух на полігоні поблизу Туркменістану вони досі росіянам пробачити не можуть. Туркменістан застеріг Росію від спроби розширити свій вплив на ланцюжок поставок природного газу у Центральній Азії в Китай після того, як Москва заявила, що до її газового союзу з Казахстаном і Узбекистаном можуть приєднатися інші країни. Як розповідає Reuters, Туркменістан, Узбекистан та Казахстан перекачують газ до Китаю трубопроводом, що перетинає три країни. Левова частка газу надходить з Туркменістану, оскільки дві інші країни зіткнулися з сильним зростанням внутрішнього попиту на газ. Росія, яка намагається відкрити нові азіатські ринки для свого газу після західних санкцій, заявила минулого року, що створює газовий союз з Казахстаном і Узбекистаном, який спростить доставку і експорт газу їм і третім сторонам. Досі єдиним практичним кроком, про який оголосив союз, був план реверсування іншого газопроводу, який з'єднує Туркменістан. Узбекистан із Казахстан з Росією, щоб російський «Газпром» міг постачати газ у Узбекистан, який почав відчувати брак енергії. Міністерство закордонних справ Росії заявило на цьому тижні, що газовий союз може бути розширений, оскільки інші країни зацікавлені в приєднанні до нього, проте не так назвало жодної конкретної країни. Міністерство закордонних справ Туркменістану відреагувало на цю заяву, заявивши, що з ним не проводилися консультації з приводу можливого додавання нових постачальників у китайський провід. Туркменська сторона вважає такий підхід незрозумілим і неприйнятним, а наша країна розцінює його як такий, що суперечить міжнародному праву і усталеній практиці в газовій сфері. Йдеться в повідомленні. Одразу після цих заяв Україна була відправлена партія дефіцитних ракет ППО до радянських пускових установок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!